Прозорий офіс у Дніпрі – новітній та вражаючий центр надання адміністративних та соціальних послуг. Даний простір об'єднує в собі широкий спектр сервісів – понад 300 адмін- та соцпослуг. Серед цих послуг є призначення допомоги дітям при народженні дитини, одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям, видача посвідчень багатодітним сім'ям, видача довідки внутрішньопереміщеним особам, призначення допомоги внутрішньопереміщеним особам на проживання. А також у нас є такі послуги, як послуги соціального захисту, тобто це послуги нашим учасникам АТО, захисникам, захисницям, сім'ям загиблих. Серед цих послуг у нас є послуга видачі посвідчення особам з інвалідністю, послуга видачі посвідчення членам сім'ї загиблого, видача довідок дітям загиблих, захисників та захисниць. Жодних нескінченних кабінетів. На відвідувачів чекає суцільний open space. А ще перевага сучасного прозорого офісу у зручному розташуванні і можливості отримати максимальну кількість послуг в одному місці. Людина, коли приходить для отримання допомоги, вона підходить до терміналу і бере талончик, і потім на ресепшені їй допомагають це зробити, вибирає собі послугу, за якою вона звернулася, і далі вона проходить. Для зручності ми розподілили нашу територію за секторами, тобто в нас є 4 сектора, А, Б, С і Д сектор, і в кожному сектору надаються свої послуги, щоб людина вже потім, коли вона іншого разу прийде, вже розуміла, з якими послугами, в який сектор вона повинна йти. І там вже спеціаліст, вона підходить до того спеціаліста в черзі, до якого їй вже в талончик, до того столика, і там вона отримує цю послугу. Прозорий офіс кардинально і принципово відрізняється від СНАПу. Адже тут надаються не лише адміністративні, а й соціальні послуги різного рівня. Також тут працює управління соціального захисту населення, пенсійного фонду та надаються юридичні консультації представникам бізнесу. Прозорий офіс облаштований сучасною технікою, проведені 2 гігабітних інтернет-канали, тобто все для того, щоб оказувати якісні послуги для наших мешканців, саме тут є. У свою чергу місцеві мешканці задоволені якістю послуг у прозорому офісі. Швидко все обслуговують, є де присісти, в восторгі. Прозорий офіс працює з понеділка по суботу. У будні з 8:00, а у суботу з 9:00. З питань надання усіх видів державних та соціальних допомог звертайтесь за телефонами, які бачите на екрані.